Вітаю вас на моєму каналі Розглядіваноців, телепередач психологічних оглядів від Оксани Гетьмана. Також моєї творчості. Зараз я вам розкажу, що ми побачили в останньому випуску постшоу проєкта Холостячка. Як вийти заміж життя після проекту? А ви мені напишіть, будь ласка, у коментарях за кого ви вболівали за Олександр чи за Олексія? І головне питання ми дізнаємося, чи разом залишилися Олександр та Ксенія, але про це трохи згодом зараз про життя інших учасників. Не всі хлопці одразу були впевнені, що вони підуть на холостячку. Вони вагалися, але все ж заповнили анкети. Артем і Сергій зробили чудовий проєкт. Вони зробили проєкт схуднення, дві конкуруючі команди Артема і Сергія. І дівчата в них худли. Це геніальна ідея. Я б, якби могла сама б. Команді Сергія худла. <хи> і зовсім вони не сваряться. Вони хороший приклад того, що після сварки можна конфлікт перетворити в конструктив, у вигоду з конфлікта зробити співробітництво. Це чудово. А ви мені скажіть, хто вам подобався більше? Олексій чи Олександр? І чи залишились разом Ксенія і Саша? Дізнайтесь у наступних відео. Жду от вас пальчики вверх и до новых встреч.